По нашому подільському регіоні нема ні одного вищого навчального закладу, який готовить цих спеціалістів. Тому був попит і звернулася до нас і міська адміністрація, і обласна рада. І тому ми вирішили відкрити цю спеціальність. Архітектура – це мистецтво. І можна трошки їх розвинути, але якщо нема в людини якогось початкового потенціалу, то ми трошки щось дамо, звісно, що можемо. Хотілося б, щоб ми з часом випускали архітекторів, які б могли змінити і обличчя нашого міста, і України, звичайно. На кожну тисячу мешканців міста Хмельницького має бути як мінімум один юрист, як мінімум один лікар і як мінімум один архітектор. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому у нас катастрофічно не вистачає спеціалістів в нашій галузі архітектури, тому що на сьогоднішній день у нас приблизно 50 архітекторів практикуючих. Хоча потреба десь в районі 250.